имается в виду под эпоху Возрождения? Епоха Возрождення нараз визиває питання, а возрождення чого? Ми, православні, знаємо, коли на Западі втратили ікону, появилася любов до древніх язичних філософів, до любування древніми язичними фігурами, оголеним тілом, то ми зрозуміли, возрождення чого? Древнього язичства в Європі пішло великим фронтом. Запад дійсно тоді, з того часу, почав втрачати ікону, красоту богослуження, утрату 2/3 людей, жителів Європи, котрі одійшли. Но прийшлося їм тоді вже уводити послаблення в пості, сокращення в богослуженню, введення в храм музикальних інструментів, органів, скульптур, духовних оркестрів, стільців, як у театрі, і прочі новшества. Но потім до сих бід іспанський король, а не єпископ, не патріарх, навіть не папа, вводить король гражданське лицо, церковний символ віри, ще одне слово філіокве і от сина, чого древній символ не знає. І згідно Євангелія, Дух Святий от Отця ісходить. Як нам, православним русинам, добре, що ми держимося восточного православ'я в рамках канонічного православ'я Сербської церкви до 1947 року, нині Української церкви, де предстоятель блаженніший Онуфрій. Ми з Куртом Кохом не согласні переживати за порядок, так як хоче він порядок концлагерний. Ні, віра во Христа – велика свобода. І тільки віруючи свободно може на цій землі свідчити, що з ним Христос. То аж напрашується казати кардиналові «Христос воскрес, уістину